Чорноморський флот Росії худне з неймовірною швидкістю. У ворога за останні дні мінус ще два десантні кораблі – «Азов» та «Ямал». У останнього пошкодження критичні, повідомило «УГУР». У верхній палубі пробоїна, судно нахилилося, наповнюється водою. Можливо, наші військові підбили розвідувальний корабель «Іван Хурс». Але щодо останнього офіційного підтвердження ще немає. Ну, загалом за два роки війни у Чорному морі було вражено майже три десятки російських суден, тобто третину від усієї кількості. За даними аналітиків, видання Defense Express, у Чорному морі залишилося усього 7 російських десантних кораблів. Зараз долучаємо до ефіру Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів! Отже, яка остання інформація щодо ураження трьох чи двох російських кораблів? Чи підтвердився, наприклад, факт ураження Івана Хурса? Чотирьох кораблів, наприклад. Станом на зараз ситуація уточнена. Так, ми підтверджуємо ще раз, що було уражено два великі десантні кораблі 775-го проєкту. Це «Азов» і «Ямал». «Ямал» вже закінчив докування, закінчив ремонт. «Азов» ще перебував у ремонті. І фактично це був найкращий момент для того, щоб нанести по ним вогневе ураження. Це повертаючись до постійних питань, а де ж російські окупанти ремонтують свої кораблі і чи є це небезпечним? Це є небезпечним, як показує практика. Що стосується Івана Хуста, тут можемо підтвердити ураження розвідувального обладнання в кормовій частині корабля. Тобто фактично зараз він не боєготовий, виконувати завдання за призначенням не може. Але з'явилися нові подробиці, і історія тут майже детективна. Як ви пам'ятаєте, в 2014 році російські окупанти захопили наш великий десантний корабель 775-го проєкту «Костянтин Ельшанський», який, на жаль, залишився в Криму. 9 років окупанти його розграбовували, знімали з нього обладнання і, відповідно, використовували для ремонту власних кораблів цього проєкту, тому що замовити їх в Польщі, як вони не намагалися через усілякі підставні агенції, так у них фактично це і не виходило. Але на 10-й рік війни вони, зрозумівши, що кількість великих десантних кораблів постійно зменшується, вирішили відновити його, наш корабель, для того, щоб використовувати в своїх інтересах. Але не просто відновити, а видати його для внутрішнього споживача і навіть для Москви в якості або Мінська відновленого, або Оленогорського Горняка, тому що обидві ці одиниці вони відновити неспроможні. В результаті вони рік його докували, тобто він пройшов вже ремонт і так само готувався до застосування вже проти України. Тому було ухвалено рішення нанести вогневе ураження і по цій одиниці, на жаль. Вибору у нас нема, застосували «Нептун» український, і відповідне ураження було відпрацьоване. Зараз цей корабель так само не боєготовий. Тому, в принципі, ніч минулої доби має отакі результати. Це фактично 4 кораблі, виведені з ладу нашого противника. Ніч така місячна, зоряна, ясна. От просто зірвалося, якраз зараз повня. Скажіть, будь ласка, отже, великих десантних кораблів в Чорному морі залишається 7, так? Ну, без Ольшанського ми зараз рахуємо. Ні, залишалося з 13, 4 знищено було, 4 в ремонті, 5 в строю. Ситуація не змінилася, тому що з тих 4, що перебували в ремонті, якраз «Азов» і «Ямал» були двома одиницями. Тобто, якби ця акція не була проведена, то зараз у них стоїв було б 6 одиниць, а так залишається наразі 5. І причому 4 з цих 5, наскільки пише той же Defense Express, були перекинуті з півночі, з північного флоту, з Балтійського флоту. Два звітом, так? Загалом було перекинуто 6 одиниць. 6. Було 7 наявності і 6 перекинуто 13 на початок повномасштабного вторгнення. Просто скільки залишається власне від Чорноморського флоту Росії? Ось питання. Цього проєкту 775-го, наскільки я розумію, взагалі більше не залишається. Пане Дмитре, ну, на жаль, часу немає. Ну,
От просто не люблю ранки, тому що і часу мало, і графік щільний. Я би ще поговорив, але я вам дуже дякую за класні новини сьогодні вранці. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дякую, пане Дмитре, з вами завжди приємно поговорити. Завжди щось приємне скажете. Гарного вам дня за можливістю. Навзаєм. На все добре.